Фельдшерка Галина Сімчук працює у Почаївській бригаді швидкої допомоги. Жінка оглядає автомобіль, який їм виділили. Електроди, наушники. ЕКГ. Теж вже в ньому встановлена така програма, що якщо ми знаходимося на виклику і потрібно кардіологію відправити ЕКГ, там вже влаштовано все. Просто нажимаємо кнопку і в будь-який момент, в будь-якій точці з нами зв'язується лікар і консультує подальші наші дії. Тут знаходяться шини, кисневі балони. Степан Семген – водій швидкої допомоги. Приїхав отримати автомобіль з Бережан. Чоловік каже, нова швидка їм потрібна, бо попередня машина не всюди могла проїхати. Буквально недавно ми були на одному виклику, що була епілепсія, судоми, і на такий горб треба було йти вночі, друга година ночі. Треба було хворого забирати, ну і ми не могли доїхати. У нас горбиста місцевість, у нас практично в Бережанах всюди, ми в ямі знаходимося, і всюди всі вулиці практично знаходяться по горбах, тому нам дуже важко без такої машини. Ця машина повноприводна, то нам якраз вона потрібна. Ганна Мілух приїхала з Гримайлова. Жінка каже, працює фельдшером 40 років. Розповідає, машина, якою раніше їздили на виклики, часто ламалася. На нове авто чекали рік. Половину дороги доїхали, а половину дороги приїжджав трактор і нас тягнув тою машиною. Така в нас дільниця дуже важка, бездоріжжя. Ну, але працювали. Випадки були різні, і вмираючі хворі були, але ми, правда, встигали. Що саме важне, що нам в машині ні один пацієнт в нашій машині не помер. Директор обласного центру екстреної медичної допомоги Михайло Джус каже, один автомобіль коштує понад 2 мільйони гривень. Він розповів, як обирали станції швидкої допомоги, яким передадуть машини. У першу чергу бережани, які мають гірську місцевість, значить Коропець від Дністра, Золотий потік від Дністра, Мельниця-Подільська від Дністра. Тобто там є дуже погані дороги і ми мусили дати повноприводні машини. Решта машин вже йшла там, де була 100% зношеність. От я прикладу наводив Гримайлів. Гримайлів – це машина повністю розвалювалася. Нам потрібно ще, щоб ми замінили повністю всі машини, ще 14 нових машин. Леся Прудоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.